Диплом Європи – це нагорода Парламентської асамблеї Ради Європи, яку дають містам з європейськими цінностями. В Україні таких всього 14. На цьому місці колись стояв і наш диплом Європи, який наразі розшукують через суд та виконавчу службу. У міськраді кажуть, диплом зник на початку 2014-го, після відставки Геннадія Мінаєва. Я пам'ятаю, була перша зустріч вже тоді виконуючого обов'язки міського голови Лисенка, він тоді був як виконуючий обов'язок, як секретар міської ради, так? І була зустріч з представниками Франції. І вже от, бо я сюди в цей кабінет попадаю тільки, якщо приїжджають міжнародні якісь представники. І тоді ми вже побачили, що цього диплома нема. Тобто я тоді зафіксувала. Начальник правового управління мерії повідомив, пізніше з інтернету він дізнався, що диплом забрав Олександр Хоруженко. Рада Європи нагородила місто Суми першим дипломом. Ну, він висить він зараз. Так, і він зараз в тебе тут. Я не віддам, цьому меру я не віддам. Щоб повернути нагороду, Чащенко звернувся до суду, а тепер з його рішенням – до державних виконавців. Щоб виконавча служба могла в принудительному порядку істребувати від нього диплом Європи. Цей документ йому не принадлежить. І я би хотів також йому напомнити, що незаконне заволодіння чужим імуществом кримінальним кодексом определяється як кража. Поэтому я считаю, что не нужно доводить до таких кардинальных шагов, достаточно. Сам Олександр Хоруженко говорить. Я масу сил приділив тоді європейській інтеграції, просування європейської ідеї в Сумах взагалі. Я був ініціатором офіційного використання європейського прапору у місті Суми, потім європейського гімну пізніше в місті Суми. Диплом до мене потрапив дуже просто. Я його взяв своїми руками з приймальні міського голови, коли Мінаєв виходив із свого кабінету. Я прийшов і цей диплом забрав, повісив тут. Це публічне місце, це комунальне майно. Свій вчинок пояснює так. Після відставки Мінаєва мали розпустити і міську раду, щоб на перевибори йшли всі. Цього не зробили. Я не вважав оцю всю політику європейську. А так я з них просто приколювався і все. І на резюме, щоб підкреслити, я цей диплом принесу на сесію, коли будуть ТВК буде оголошувати офіційні результати і Лисенка призначать, чи Єпіфанова, хто там з них виграє, будь-хто, мені однаково, хто з них виграє, я в приймальню приб'ю гвістка і прицеплю цей диплом їм в приймальню в той же день. Олена Адаменко, Сергій Мілевський, Віктор Лапченко. На часі новини.